Так лучше. До ре ми фа соль ля, ре ми фа соль ля. До ре ми фа соль ля си. До ре ми чи ре у си. А ще можна метро. І фунікулер вбив. Дім, дом, дім, дом, та опалку ходить вон. Тепер. Пілочка маленька, хвости куденьки. Дуже гарно, все? І ще ні. Це вже дуже гарно.